угоди по розподілу продукції дають більш гарантій інвестору, в першу чергу, який має намір інвестувати в українську економіку, видобуток газу, і з іншого боку також захищає інтереси держави, а саме дає державі можливість особі Кабінету міністрів контролювати діяльність видобувної компанії, дотримання екологічних норм, дотримання технічних норм, можливості вибору кращої технології видобутку нафти чи газу. Тобто, фактично, це є більш вигідний, взаємовигідний механізм з точки зору довгострокової перспективи розвитку галузі і залучення інвестицій. Ми повинні розуміти, що договори про спільну діяльність не захищають ні інтереси держави, і часто інтереси інвестора як такого, і мають дуже багато такого простору для зловживань. Паралельно існує інший формат взаємовідносин держави і інвестора – це угоди про розподіл продукції. Чому їх менше заключають на даний момент? Тому що вони передбачають, по-перше, дуже довгу процедуру укладення такої угоди, тобто фактично кожен інвестор повинен пройти через конкурс, і також в законі про угоди про розподіл продукції передбачена низка спеціальних умов, яким чином будуть розроблятися надра, яким чином буде використовуватися цей видобутий газ і нафта. Але, тим не менше, угоди про розподіл продукції мають багато норм, які захищають інвестори. Це, зокрема, певні податкові пільги, хоча рентні ставки залишаються такі самі, як і, в принципі, для всієї діяльності. Це також гарантії незмінності законодавства і гарантії валютні. З іншого боку, що дуже важливо і чому, в принципі, ми зараз говоримо про те, що всі договори про спільну діяльність повинні бути переведеними на угоди про розподіл продукції, це тому, що в цих угодах передбачена низка гарантій для держави. В цьому договорі можна передбачити, що саме видобутий нафта і газ повинні продаватися в Україні і за звичайними цінами. Що також є дуже важливо для того, щоб забезпечити там безперебійність і стабільність поставок нафти і газу саме в Україні. Тобто, фактично, не інвестуючи фінансово, держава отримує можливість отримати частку видобутку нафти і газу, а також можливість забезпечити постачання, розвиток внутрішнього ринку. Я вже не буду казати про те, що це є розвиток території, інфраструктури, створення додаткових робочих місць на ті території, де видобувається нафта і газ.